гарячих напоїв та першого морозцю. Швидко та непомітно ми підійшли до останнього місяця осені. І сонячними днями, молочними туманами та дощовицею осінь то надихає, то змушує трохи сумувати. Перехожі все більше кутаються в теплий одяг, а природа потихеньку налаштовується на зиму, скидаючи листя з дерев. Мінлива осінь то радує своєю багряною яскравістю, то навіює ностальгію, закликає цінувати час. Особливо зараз. Які плани на листопад у дніпрян та чим вони полюбляють займатися восени? Дізнаємося в них просто зараз. Які у вас плани на останній місяць осені? Плани? Так. Ну, плани одні, щоб закінчилась війна. І щоб у нас була перемога. Може, здати сесію? А де й немає. Чим взагалі любите займатися от восени? З чим у вас осінь асоціюється? Ну, я взагалі художник, тож я малюю осінь, пейзажі і все інше. Тому це якось пов'язано з малюванням в мене. У вас більше натхнення, так? Напевно? Так, бо осіння листя, ця атмосфера дуже гарно виглядає. Дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Я з Нікополя, дуже важко це все спостерігати. Тому єдина мета – допомогти як можна більше нашій ЗСУ. Нехай все закінчиться нашою перемогою. Работать, як і в предыдущий місяць. І в следующий теж будемо працювати. А що? На відпочинок нема планів, так? Ні. Війна закінчиться, тоді будемо віддихати. Поки треба працювати. Дуже складно, тому що все упирається в обстановку. Даже тот же самый ремонт или какие-то глобальные покупки в дом, это пока стоит на месте. Будет мир, будем строить какие-то планы и путешествия. Поехать до дому. Я живу у Донецкой области. Ось, и останній місяць осені все ж таки там хочу провести. Дочекатися сина з полону. Це наша основна мета і ціль, і бажання найбільше. Будемо вірити, що плани ваші здійсняться і якнайшвидше. Дякуємо. А скажіть, взагалі, от чим полюбляли займатися восени у довоєнний період? З чим вас осінь асоціюється? Виїжджати в ліс, там гриби збирати. У мене батько мисливець, з ним постійно їздити на охоту. Класно, нравиться. Нічого не планую. Ніяк. Просто живу. Угу. І радуюсь кожному дню, благодарю Бога. Ну, просто радуюсь. От, радуюсь погоді, що нет холода, поки ще такого, щоб люди не мучились. Ну і все, а планів ніяких не строю. Які зараз плани? Жити далі.